Як ви ставитеся до легалізації медичного канабісу? Я як ставлюся? Ніяк не ставлюся. Чесно, я не знаю, як сказати. Ніяк. Канабіс. Медичний. А медичний? Ні. Ми не знаємо, що це таке. Да, ми не знаємо, що це таке. Ми не знаємо, що це таке. Вибачайте. Чудово. Я взагалі з цим не пов'язана і мені складно це якось коментувати. Положительно, якщо може бути. Погано. Нормально. Отрицательно. Я цікавлюся. 50 на 50. Ну, як в медичних цілях, то добре, а так, то ні, не дуже. Що це нужна віч? Якщо треба, то треба, значить. Ми хочемо вернутися домой. Ми бою там не думаємо. Я не можу аргументувати свою відповідь, але ми ставимося до цього погано. А чому погано, якщо він багато в яких країнах Європи легалізований? Це потім йде завісимості, без цього людина потім не зможе. Раніше називали це траву марихуану. Наша молодіж ще к цьому не готова. Так вони прятались хоча б, а так тепер на кожному углу будуть. Ну, для медицини він корисний. Ну, бо це як лікарський засіб, його потрібно мати, щоб воно було. Канабіс, звісно, допомагає при раках, при любих заболіваннях кишечника. Ну, це не факт. Я не знаю, я не медик. Це і успокоїтельне, і болеутоляюче. Якщо не буде боліти, то нормально. Ну, дивлячись на сучасні реалії, можна подумати, що його будуть використовувати не лише в медичних цілях. Що ж Висоцьким вийшло? Водочку пробував? Мало, давай этот пробувати. Тому що це наркотик. Це так вільний продаж, він не може бути. Але треба чітко стежити за його розповсюдженням. Воно від і зараз поширюється. І буде поширюватися, ну, з цим нічого від не зробить. Верховна Рада, на то є Кабінет міністрів України, які унормують ці відносини. За нього треба сажати в тюрму. І літ на 10 мінімум. Тільки це лікарський рецепт спеціальним хворим, які потребують. Я інвалід 3-ї групи, я шахтар. 27 років в шахті. У мене дуже багато переломів. Я употребляю ті, які мені прописують врачі. А канабіс – це наркотик. Є ж так само таблетки, які сприяють як наркотики на людей. Ви ж знаєте, в Україні з медичного робиться не медичний, правда? Пути обхода тот, кто захочет, всегда найдет. Просто люди, которые ее продают с улицы, смогут ее также продавать уже под видом лечебной. Лучше уже хотя бы будет что-то легальное, а что-то нелегальное. Нужно искать какие-то другие препараты. Возможно, с содержанием каннабиса, но не легализировать ее курение. Чудово отношусь. Да, легализовывай. Это очень круто.